Слава Ісусу Христу! Переживаємо 14-й звичайний тиждень, суботу. Послухаймо, будь ласка, читання. Яків наказав своїм синам, кажучи: «Ось я збираюсь приєднатись до свого народу. Поховайте мене з моїми батьками в печері, що на полі Ефрона, Хетита, у печері, що на полі Махпела, напроти Мамре, в Ханан краю, яку то з полем купив Авраам в Ефрона, Хетита, на власне кладовище. Там поховано Авраама і Сару, його жінку. Там поховано Ісаака і Ревеку, його жінку. І там поховав я Лію. Це поле і печеру на ньому куплено в синів Хета». А коли Яків скінчив наказувати своїм синам, простягнув він свої ноги на ліжко і віддав духа, та й приєднався до свого роду. Побачивши Йосифів брати, що помер їх батько, сказали: «Ану ж Йосиф зненавидить нас тепер, та й неправду відплатить нам за те лихо, що ми йому заподіяли». І послали до Йосифа сказати: «Батько твій перед своєю смертю так заповідав, кажучи: ось так промовте до Йосифа: прости братам твоїм, будь ласка, вину за гріх їх. Вони бо зло вчинили тобі. Та ти прости тепер, будь ласка, провину рабам Бога твого батька». І заплакав Йосиф, як вони це говорили до нього. Тоді прийшли ще його брати, і, впавши перед ним, сказали: «Ось ми твої раби». А Йосиф каже до них: «Не бійтесь, хіба ж я замість Бога? Ви зло задумали на мене, але Бог обернув це на добре, щоб зробити так, як воно є сьогодні, спасти життя багатьом людям. Не бійтесь, отже, я годуватиму вас і дітей ваших». І втішав їх і говорив до них зичливо. І пробував Йосиф у Єгипті, він і дім його батька. І жив Йосиф 110 років. Йосиф бачив дітей Ефраїма до третього покоління. Також діти Махіра, сина Манасії, народилися в Йосифові прийми. Нарешті Йосиф сказав до своїх братів: «Я вмираю, але Бог, напевно, навідається до вас і виведе вас із цього краю, в край, що про нього клявся Авраамові, Ісаакові та Якові». І взяв Йосиф у синів Ізраїля таку клятву: «Як Бог навідається до вас, ви заберете звідси мої кості». І помер Йосиф, мавши 110 років. А вони забальзумували його і поклали у труну в Єгипті. Слово Боже! Богу подяка! Закінчуємо цим сьогоднішнім текстом роздумувати над книгою «Буття». Яків дає наказ щодо свого похорону. Говорить чітко, що прагне бути похований, прагне, щоб поклали його тіло разом з його предками. Так важливо, насправді, щоб ми навчилися виконувати волю людини, яка записує в своєму заповіті. Що якщо хтось пише заповіт, то це насправді це є його проханням, і ми маємо цього свято дотримуватися. Після смерті батька брати бояться помсти. І знову зустрічається з добротою і мудрістю Йосифа. Йосиф показує свою безмежну мудрість, яка проливається з пізнання Бога. Надія братів не на тому була, що вони є братами Йосифа, а на тому вони базуються, що вся сім'я поклоняється єдиному Богові. І Йосиф, бачимо, знову заплакав. Чому заплакав? Стільки років. І так, брати, не зрозуміли, ким він є. Що Йосиф пробачає не тому, що мусить, але Йосиф пробачає тому, що Господь йому це велить. Брати так і не зрозуміли доброти серця Йосифа. Настільки були засліплені своїм страхом. Ще більше того, вони не прийшли самі. Вони послали послів, послали посланців. Але аж після того, як Йосиф сказав, що прощає, прийшли безпосередньо брати. І нарешті брати починають шукати цього прощення. Є певний елемент покаяння, хоч зі страху, але є певний елемент покаяння. І Йосиф говорить: дивіться, Бог обернув зло на добро. Тут показує, що якщо я виходжу з комфорту свого егоїзму, Господь може і прагне творити чудеса. І знову вони впали перед обличчя Йосифа. Ще раз виповнюється те, чого вони боялися, те, що Йосиф їм ще говорив в своїй молодості, коли розповідав про свій сон. І Йосиф відкидає найменший елемент помсти. Міг помститися, міг зробити їхнє життя досить важким. Але він говорить: «Я не Бог. Хіба я Бог? Не бійтеся. Хіба ж я замість Бога?» Як важливо пам'ятати, ким я є. Я не є Богом. Я не є суддею. Христос спас і відкупив кожного з нас. І кожен з нас має бути цим знаряддям праці в його руках. Ми маємо навчитися прощати. Скільки разів можна почути ці слова: «Я не можу простити».
мені важко простити. Важко простити – це так, це і факт. Бо досить часто нам хтось приніс досить велику біль, страждання, переживання. Прощення – це є містерієм, але цього можна навчитися. Можна навчитися, вдивляючись в Йосифа. І показує Йосиф нам Бога, котрий пробачає, котрий спасає. Бог, котрий чинить свою волю тут на землі. І для того, щоб чинити тут волю на землі, Бог потребує людей, таких слабких, грішних, немічних. Але люди, котрі піддаються цій еластичності Божій волі, через них Господь може створити дуже багато. Подивимося на Йосифа, подивимося на людей сьогодення. Папа Йоанн Павло ІІ, мати Тереза. Багато святих, багато людей, які ми зустріли, котрі вміли співпрацювати з Богом, перемінили цей світ. Головне, щоб людина була готова до співпраці. Більше того, Йосиф обіцяє піклуватися їхніми родинами. Маємо вчитися від Йосифа цієї величини серця. Благословення Боже було на Йосифі і на цілому його поколінні. Чули ми сьогодні, що Йосиф прожив 110 років. В Єгипті вважалося це ідеальний вік, чого бажалося собі і тому, кому складали побажання. Бог поблагословив Йосифа побачити правнуків. І під присягою своїх братів, синів, він просить, щоб після його смерті, як вони будуть виходити з Єгипту, забрали його тіло, забрали його кістки. І так було. Коли Мойсей виходив з Єгипту, забрали також кістки Йосифа. Прослухавши книгу «Буття», кожен з нас має сам вибрати, йти з Богом чи йти своєю дорогою. Бачили багато людей, які пішли своєю дорогою, як Лот чи інші. І знаємо, що з ними трапилось. Але бачили великих патріархів, людей, які були, незважаючи ні на що, вірні Богові. І Господь їм благословить, і про них ми говоримо ще й досі. На їхній вірі ми будуємо свою віру, тому що вони були вірні. Вибір є за кожним з нас. Іти дорогою з Богом чи іти своєю дорогою. Господь показує, що ідучи з ним дорогою нашого життя, ми насправді будемо мати дорогу, котра веде до вічності, дорога, котра веде до Небесного Царства. А той, хто ходить своєю дорогою, той вже губиться, і про нього можуть і не згадувати. Тому просимо і молімося, Господи, навчи ходити твоїми дорогами.